Раніше актори театру збиралися тут, аби прорепетирувати вистави. Тепер же тут облаштували 60 глядацьких місць і зробили сцену. Придбали нову завісу, світлове та музичне обладнання. Буквально вот неделю назад мы завершали наши все основные ремонтные работы, что очень приятно, что это сделано коллективом, сотрудниками театра, без копейки бюджетных средств, это все с заработанными и меценатами, которые предоставили возможность для создания вот уникальной возможности открытия малой сцены, для контакта как можно ближе со зрителем. Глядачі заповнили усю залу, з нетерпінням чекають початку спектаклю. Владлена Русова відвідує театр щомісяця, тому коли почула про нову виставу, не вагаючись, придбала квиток. Дійсно, я є шанувальником всіх наших театрів, і коли до нас приїжджають із гастролями інші театри з України, з інших держав, я намагаюся відвідувати ці гастрольні вистави. І наші театри, і українські, і російські театри, навіть лялькові театри, який теж має, окрім дитячих вистав, дуже рідко, але є дорослі спектаклі, я теж обов'язково відвідую. Показ вистави відбувався в рамках міжнародного проєкту «Україна-Литва». Постановкою займався литовський режисер Йонас Бузуляускас. Чоловік зауважив, п'єса написана у 70-ті роки минулого століття, проте і сьогодні не втрачає своєї актуальності. Еміграція – це тема, яка у нас вона давно дуже глибоко актуальна, і у нас вже мільйон уїхав із 3 мільйонів людей, а в Україні якраз це починається. Емігранти – це історія про двох чоловіків, які опинилися далеко від рідної країни. Політичний біженець, інтелігент, що мріє написати книгу про рабство та свободу, і пролетарій, який приїхав на заробітки. Дві абсолютно різні особистості зі схожими долями зустрічають Новий рік в квартирі під сходами. Мілка країна і мілка зарплата, а здесь можна, наконец, розправити крилья, як мухи. Не відступати перед сложними задачами, тільки в великій боротьбі рождається величие, огромний розмах, великий масштаб. Это хороший дуэт ведущих актеров театра, Евгений Олейник и Андрей Карай. Это потрясающие артисты, они в душе и в жизни, и амплуа, который предоставлен на спектакле, взято из жизни, из роли ребят. И для них это определенный эксперимент, это выход на публику, к зрителям, как можно близко общение со зрителем. Фінал вистави, за задумкою режисера, залишився відкритим. Таким чином театрали дають можливість глядачам самим додумати, чим закінчиться історія двох емігрантів. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.